Гроші на капітальний ремонт стадіону «Авангард» – саме це питання було одним з порядку денної сесії Рівнеради. Втім, депутати спочатку все ж просили його розгляд відкласти до наступного засідання. І я пропоную, тому що ми знаходимося в складній ситуації, Володимир Євгенович. З одного боку, зрозуміло, що такі, як є споруда, не влаштовує нікого. А з іншого боку, ми маємо теж розуміти з станом фінансів, чи будуть у нас кошти для того, щоб завершити розпочаток. Я пропоную зараз, Володимир Євгенович, як на мене компроміс, тим більше, що є перерва. Подумати, можливо, цих 20 мільйонів з сьогоднішнього рішення зняти на наступну сесію, порадитися фракціями і вирішити, яка буде наша позиція по стадіону. Ну, ситуація порівняно з лютом, коли ми виділяли, змінилася, так? І зараз просто проголосувати автоматом, не думаючи, ну я не думаю, що це якось дуже так по-господарськи. Втім, міський голова Рівного Володимир Хомко зазначає, такого унікального шансу наше місто більше не матиме, адже левову частку коштів на реконструкцію мають виділити з держбюджету. Було виїзне засідання, унікальне виїзне засідання міста Рівного. І особисто з паном Павелко, особисто. І ми намітили прес-конференцію спільну. Левова частина коштів буде з державного бюджету. У нас такого шансу більше не буде. Шановні, переберуть раду? Не буде. Оце осталось півтора року. Я сподіваюся, що ще два роки буде наших. За ці роки добудуємо. Ясно, що ми свого бюджету не збудуємо. Тим більше, що зараз я ж бачу, як перераховується ціна. Ми ж самі зарплату змінили. По цій ціні ні один будівельник не хоче. Зараз вже сказали, що по цій зарплаті ні один будівельник за будівництво не береться. Тому ще раз, документи на столі в УКБ. Перерахують зарплату, оголошуємо конкурс. Наступна сесія буде 19 августа 16. Чи 16. Ми за цей час почнемо оголошуємо конкурс, будемо чекати результатів. І будемо чекати бюджетного року, бо привселюдно на камеру сказано всіми особами, більше того, Зубко була розмова, особисто і в мене, і в Муляренка, і так далі. Унікальний шанс для міста отримати кошти на будівництво. Так, депутати все ж прийняли рішення про виділення коштів на реконструкцію «Авангарду». За це проголосувало 34 міські обранці. Нагадаємо, раніше виділення коштів на ремонт стадіону вже оскаржував депутат однієї з фракцій Рівнеради у судовому порядку. Нині ж у міськраді кажуть, процедурно зробили все правильно. Сьогодні внесли це питання, я вже колись давав інтерв'ю. Оскільки минулий раз нам це рішення скасували по одній простій причині, що не витратили 20 днів. Ну, щоб не було, ми подумали так, або подавати апеляцію, воно треба там платити гроші. Коли ми взяли і повторно винесли саме рішення за отримання 20 днів, воно перекрило то рішення. Тому проблема знята. Загалом реконструкція «Авангарду» обійдеться не менше, ніж у 177 мільйонів гривень. Щоправда, остаточна цифра поки невідома. Юлія Пірод, Дмитро Грабовський, випуск новин.